Магазин насосного обладнання. Спеціальний представитель компанії «Педрола» в Черкасах і Черкаській області підготував для своїх клієнтів приємну акцію. Кожному клієнту, назвавшому кодове слово «Обзор CKUA» нашого рекламного інтернет-партнера, ми предоставляємо скидку 4% на любой продукт, предоставлений в нашому магазині. Наша акція також розпространяється на всіх клієнтів, зробивших заказ через наш сайт. Желаем вам приятных покупок и хорошего настроения. Магазин «Насосная обладка».